В Ужгороді розпочали капітальний ремонт господарського центру «Кристал» на площі Шандора Петефі, 38. Будівля не належить до архітектурних пам'яток міста. Уже декілька років вона знаходиться у жахливому стані. За наказом мера інженери обстежили об'єкт і почали реконструкцію будинку. На це з міського бюджету виділили 638 тисяч гривень. Верхня частина, це другий поверх, буде повністю відтворено так, як вона є на сьогоднішній день. Буде замінена покрівля, буде замінений фасад. Єдине, що фасад нижньої частини, він залишиться такий, який є. Згідно проектно-кошторисної документації, усі роботи повинні завершитися до кінця жовтня 2017-го. Найближчим часом планують реконструювати ще 10 подібних об'єктів, що знаходяться в центрі міста. Їх уже обстежують та готують паспорти історичної значимості. Капітальні ремонти розпочнуть після отримання усіх необхідних документів та відповідного фінансування.